прихильник комунізму та руского міра. Охоронця, який 1 червня не відчинив двері бомбосховища під час ракетної атаки по Києву, де загинуло троє людей, Вадима Мошкіна, правоохоронці підозрюють у ще одному злочині. Чоловіку та його дружині вже підготували підозру у поширенні забороненої комуністичної символіки та пропагуванні тоталітарного режиму та вручать їх найближчим часом. Нині охоронець поліклініки у СІЗО 2 місяці під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід обрав Мошкін, Голосіївський суд Києва у суботу. Інших трьох підозрюваних відпустили під домашній арешт. Рішення суду спричинило шквал обурення у соцмережах. Чому за ґратами опинився тільки охоронець, з'ясовувала Марта Шикула. Це Вадим Мошкін, охоронець столичної поліклініки, біля якої 1 червня загинули троє людей, серед них дитина. Вони не змогли потрапити до зачиненого укриття, і їх убило уламками ракети. В суботу Голосіївський райсуд Києва обрав чоловіку запобіжний захід 2 місяці під вартою без права на заставу. У залі суду охоронець свою провину визнав, мовляв, просто не встиг відчинити двері після сигналу повітряної тривоги. Не вистачило відкриті двері у приміщення і відкрити двері центральні. Скільки хвилин у вас було на це? Минут 5-8 оцели. Там воно швидко все це пролунуло. А і в інших випадках, коли за тривогу, відкривали двері зазвичай? Прокурор міг просити у суду застосувати щодо нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тому що він особисто не відкрив двері в укриття і залишив людей на вулиці під обстрілами. Власне, він визнав у суді свою вину. Проте це ніякий не подвиг, це спосіб захисту. Серед підозрюваних опинилися ще троє людей. Керівник медзакладу, його заступник та заступниця голови Деснянської райадміністрації. Їм закидають службову недбалість. Посадовців суд відправляє під цілодобовий домашній арешт. Вони мали організувати роботу цього укриття і проконтролювати вільний доступ людей, місцевих мешканців, до сховища під час повітряних тривог, але не зробили. І тут санкція статті до 5 років позбавлення волі. Тому максимально суворий запобіжний захід, який ми могли просити в суду, це цілодобовий домашній арешт. Рішення Голосіївського суду спричинило хвилю дискусій у соцмережах, чому під вартою опинився лише охоронець, а посадовці залишилися під домашнім арештом. Користувачі припускають, у справі закритого укриття просто знайшли цапа від бувайла. Коли я аналізую те, що сталося потім, як тепер розбираються з цими скандалами, мені, наприклад, не зрозуміло, чому підозру висунули якійсь дамі, яка у нас є заступницею очільника Деснянської РДА. Причому самому голові РДА немає ніяких претензій до нього, він навпаки він записує заяви, де каже, що я напишу заяви про відставку, але це зроблю, коли напише заяву про відставку Кличка. Всі повинні відповідати за свої вчинки, тим більше це життя людей. Так що потрібно всіх карати. Укриття повинні були бути відкриті. Оце моя думка. Вони повинні були відкриті. А хто відкрив за це? Їх просто ізначально не треба було зачиняти. І не було б цього горя. І цієї трагедії. Натомість працівники поліклініки винним у трагедії вважають саме охоронця медзакладу. Вина повністю на сторожі, тому що це було у него под контролем открытие и закрытие. Он спал, не спал, вышел, не захотел открывать. Там, я считаю, вся вина на стороже. Он не является козлом відпущення, він обов'язаний був виконувати свої функції. На запобіжний захід відреагували навіть в Офісі Президента. Будемо окремо розбиратися і з питанням, чому зараз такий захід суровий винесли охоронцю. Як ви знаєте, він залишився в СІЗО, а по інших людям прийняти інші рішення. Хочу сказати, що ми маємо добитися повної справедливості і ясності. Не зовсім справедливим рішення Феміди вважають і правозахисники, хоч суд став на бік прокурорів і підтримав їхні клопотання. Для людини з найменшою посадою обрали те, що просили прокурори, це арешт. Суд, в принципі, мог вийти за межі клопотання прокурора і обрати йому менший запобіжний захід. Наприклад, також цілодобовий домашній арешт. Можливо, він раніше притягувався до
кримінальної відповідальності, і суд це врахував. До кримінальної відповідальності не притягувався, але у полі зору правоохоронців охоронець закладу Вадим Мошкін вже був за півроку разом зі своєю дружиною за пропагування комунізму. Вони вимагали скасування комунальних боргів, посилаючись на те, що нібито розпад СРСР відбувся в незаконний спосіб, і відтак незаконне є проголошення України як незалежної держави. Вважають себе досі громадянами неіснуючої країни СРСР. Називав вторгнення російських військ в Україну звільненням. Ну і по факту є таким собі прихильником руського міру. Тим часом біля сумнозвісного укриття все без змін. Розтрощена дитяча поліклініка, розбиті вікна будинків, що поруч, та червона стрічка. Усе нагадує про трагічний день, коли уламки російської ракети наробили тут біди. Мешканці прибирають у дворі та несуть іграшки і квіти до пам'ятних місць загиблим дитині і двом жінкам. Після трагедії Віталій Кличко попросив Офіс президента та уряд відсторонити голову Деснянської РДА Києва, поки триває слідство. На що Дмитро Ратніков відповів, складе повноваження тільки разом із мером столиці. Поки голови райадміністрації з мером столиці грають у гру «Хто кого», Віталій Кличко разом із міністром із питань стратегічних галузей промисловості Олександром Камишиним перевіряють київські бомбосховища. Половина перевірених укриттів не готові до використання або зачинені. Мер звернеться до президента з проханням про кадрові рішення щодо голів районів із найгіршими показниками. Марта Шикула, Микола Чеботарьов, «П'ятий канал». Стало відомо, хто представлятиме Україну на міжнародних змаганнях ігри нескорених, які відбудуться восени у Дюссельдорфі. З-поміж 200 ветеранів, які взяли участь у національному відборі, обрали 24 людини. Сюрпризом стала 25-та учасниця Юлія Паєвська, вона штайра. Про її особисту участь організаторів міжнародних змагань просили Міністерство ветеранів. Торік Тайра мала бути на іграх нескорених, але не змогла зробити це через війну і полон. До слова, ігри нескорених відбудуться у вересні. Наша команда змагатиметься у 9 видах спорту. Перед тим на нашу збірну чекає 3-місячна підготовка з тренерами, реабілітологами, психологами і лікарями. Цього разу рішенням відбіркової комісії на пропозицію і дозвіл фундації ігор нескорених одноголосно було прийнято рішення включити Юлію Паєвську до складу національної збірної України та надати їй 25-те місце у нашій збірній. Україна насправді єдина країна з-поміж 23 націй сім'ї Invictus, яка зараз виборює свободу, де активно йде війна і де, на превеликий жаль, щодня збільшується кількість поранених. І, власне, сама фундація Invictus Games також збільшила квоту для України цього року. І цього року українська збірна буде найбільшою за кількістю учасників за всі роки існування ігор нескорених в Україні. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою. Завершую новини. Через кілька хвилиночок інформаційний марафон. Павло Нарожний, військовий експерт і засновник реактивної пошти. Розкажемо, що це таке, чим хлопці займаються останні роки. Будьте з нами. Ми завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Фінал Ліги Чемпіонів на Мегого. Ман Сіті – найпотужніша команда Європи. Але в Стамбулі Інтер зіграє як востаннє в житті. Дивіться суперфінал сезону 10 червня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.